Там є паша, де не скидали? Ага. Він скидав, що шити, ну, його покажу. А, ось! Вітаю всіх друзів і запрошую на перегляд матчу в рамках дивізіону челендж між колективами Modus X та Patriot. Street Football Challenge Київ, турнір продовжує для вас транслювати події з парку Совки. І сьогодні подивимось, як Modus X буде пробувати забирати свою першу звитягу у Патріотів. І ось так розпочинає колектив Олександра Кульші. Класно, забиває зараз 20-й Максим Кальник. Ну і... Товариш арбітр, час, пора вимикати, Жека, свисти, час! Кальник забив! Вертав Павло. Павло! Пауза! Паша, пішки, трієчка, Саня, трієчка. Да, Максим Кальник забиває, відкриває рахунок сьогоднішньому матчі. 1-0 вже на користь колективу Modus X. Одразу ми так розібрались. І ще одна спроба. Ну, тут голкіпер Патріотів вже перший на м'ячі. Ну, не хочеться наврочити, якщо чесно, щоб Патріоти потім на мене не ображались, але ж таке може бути. Пан Олександр. Візьміть, будь ласка, карточку тайм-аут, віддайте їм, будь ласка. Да, в них немає. Да. Патріота. Так от, друзі, давайте перейдемо до складів команд. Якось так у нас дуже швидко події розпочалися. Пройдемось в цілому по історії, да, як виступають Патріоти, як виступає Modus X, і в цілому обміркуємо, що у нас там відбувається за кулісся, да, нашого турніру. Modus X – склад команди. Олександр Кульша – зараз новий тренер для них. У воротах Тарас Закусило. Далі 44-й номер – Дмитро Білан, 13-й – Вадим Вовк, 20-й номер – Максим Кальник, 77-й – Павло Науменко, 2-й номер – Богдан Речук і 28-й – Михайло Савич. Скажемо так, що сьогодні склад не дуже для колективу Modus X. Нема Олексія Сімеонова, нема Володимира Українця, да, ті, хто постійно, да, з'являлись на полі, Андрія Грабовенко і Абрамішвілі також. Ну, там у нас на газоні вже хтось з колективу Modus X, одразу Станіслав Іванович Боклашко, біжить вперед для того, щоб трошки допомогти підзаморозити. Ось так розпочинається для Modus X, і вже пані Вікторія, наш лікар, вже тут також на полі. Патріоти у нас сьогодні. Під цьим номером грає Олександр Біневський, 8-й Дмитро Бемберя, 6-й Ярослав Доценко, 24-й Олексій Маслов. Стоїть, наша стояла. Я не запустив просто перші 2 хвилини, тому я наганяю. Так, да, я не запустив. Я нажав, а воно не нажалось, тому воно нормально. Так, 24-й Олексій Маслов, 7-й Богдан Мельник, 11-й Любомир Микитин, 21-й Олександр Нечай, 17-й Денис Павленко, 3-й Роман Романов. Ну і відзначимо 92-й номер Денис Паршин.
коментує для вас цей матч Євген Левренов, друзі. Вже рахунок 1-0 на користь Modus X, тому будемо спостерігати, що буде далі. Поглинаюсь далі в ваші коментарі. Що тут у нас? 12 людей дивляться, 15 вподобайчик у нас є. Дякую вам дуже, друзі, що не залишайте мене без свята. Ось такого маленького в вигляді вподобайчик. Напишіть також свої коментарі, хто за кого сьогодні вболіває. Modus X, Патріоти. Це буде також дуже цікаво. Ну, якщо брати наші кулуари турніру Street Football Challenge Київ на минулих вихідних. Колектив Патріот, ну, не можна сказати, влаштував бійку, але був співучасником бійки між колективами Кім Тім. Там у нас в головній ролі був Руслан Латіфов і Ігор Євтушенко, котрий сьогодні відсутній. Відсутній він з причини того, що отримав дискваліфікацію на 3 матчі за вчинення бійки, провокування. Тому сьогодні без нього буде впоратись Патріоту. Як ми бачимо, трошки складнувато зараз з колективом Modus X. Ну, я думаю, Ярослав Доценко і Ко зможуть знайти підхід до колективу Олександра Кульші. В цілому Modus X, точніше, колектив Патріот, давайте до них одразу, вони провели вже 3 матчі, це 4-й, і були дві звитяги проти колективу Імперіал, проти колективу Южбор, і останній свій матч вони програли з рахунком 3-5 проти колективу Кім Тім. Тут подивіться, як більярдно заложив Денис Павленко, і рахунок зрівнено вже 1-1. Так, Ярослав Доценко відзначається забитим м'ячем. Ну, ось так, дуже швидко. Дуже швидко, буквально 3 хвилини пройшло, і вже колектив Ярослава Доценко вже зрівнює рахунок. Ну, у Кульші буде багато роботи з Modus X. Так от, після тієї бійки, Євтушенко отримав 3 матчі дискваліфікації, і тому, я думаю, сьогодні у нас на полі від Патріотів з'явились такі люди, які вже давненько не з'являлися в цілому. Це звичай, колектив Патріот виступає стандартним складом, 6 людей. Це Євтушенко, Пемберя, Доценко, Маслов, Мельник, Нечай і Романов. Ну, от сьогодні в них це трошки так розширилось. Так, а ми, скоріш за всього, я так думаю, на воротах сьогодні стоїть Олександр Біневський. Ярик, Яр. Яр. Біневський, да? Кіпер. Паршин, Паршин, все. Да, вибачте, друзі, да, Денис Паршин на воротах у колективу Патріот. Ну, давненько просто, давненько ми не коментували саме Патріотів. Зазвичай в минулому сезоні так виходило, що ліга Урбан А, точніше Урбан Б, вибачте, вона була постійно на цьому полі. Іноді заходжувала до мене, сюди до мене якась там ліга Сільвера або Бронз, також була частенька Урбан А. Але в цьому сезоні от якось так поділилось, що Урбан А в основному також грає на першому полі. Там, ох, ще один м'яч забиває Нечай, друзі. Дуже швидко виходить вперед колектив Патріотів. Пасочку забила. Давай, сунівочку. На 8-й хвилині Олександр Нечай забиває свій м'яч, ну і Дмитро Бомберя записує на свій рахунок гольову передачу. 1-2, ось так колектив Патріот дуже швидко виходить вперед.
Ось, а що стосується колективу Modus X, ну, не все так райдужно, якщо чесно. Ну, ось ми, якщо оновимо зараз сторіночку, нарешті, да, колектив Imperial, да, своя перша звитяга була здобута проти колективу Ajidahaka Sky. Тільки що ми з вами спостерігали це. Ну, і таким чином, якщо ми оновлюємо таблицю, Modus X перемістився на останню сходинку таблиці Urban B. Три поразки від колективу Team Київ з рахунком 1-4. Далі поразка була від колективу Авангард Київ. Щось якось не щастить Модусу з командами, у яких є в слові, точніше, в назві слово Київ 1-5. Ну і потім третя поразка і остання проти Агросему. З рахунком 6-2 поступився колектив Олександра Кульчі. Тому, ну ось Imperial зміг. Imperial свою звитягу забрав, а як зараз філігранно. Ну ось Нечай віддав все ж таки боржок. І на 10-й хвилині Дмитро Бомберя робить рахунок 1-3. Там два і тут два. Да, ну ось жартує Станіслав Іванович Баклашка, що це за два буде рахуватись. Якби ж так було. Да. Якби ж так було. Ну ось вже не встигли ми перетнути екватор, як патріоти зробили свій малесенький невеличкий камбек в цьому матчі. Да, нагадаю, що саме вони першими пропустили. Максим Кальник забив буквально на 2-й хвилині, але дуже швидко Доценко і Ко реабілітувались. То за класне закидання, але занадто сильно було для Павленка. Так, треба звернутись до коментарів, що там у нас взагалі відбувається. А нічого. Ніхто не пише своїх вподобайочок та коментарів. Напишіть, да, 8 людей нас зараз дивляться, хто взагалі за кого вболіває сьогодні. Я впевнений, що і Євтушенко є на трансляції, дивиться за своїми колегами по полю. Да, вболіває. 15 подобайчик є. Давайте наздоганяти перше поле. Тому хто ще це не зробив, давайте поставимо. На першому полі у нас скільки вподобайчик? 26. Ну, трошки відстаємо на 11. Можемо наздогнати. Але це тільки другий матч у нас на цьому полі. Ох, ж трошки вітерець, трошки вітерця тут до мене в кабінку зайшло, тому що зараз, як я вже казав у минулому матчі, що вже все розполагається таким чином, що сонечко прямо з першого матча і у нас тут на полі. Ну, я думаю, десь через матч, через два ми вже будемо сидіти в тіньочку. Боротьба в центрі поля, Modus X з контролем. Через партнера по команді грає Вадим Вовк. І далі вже на Науменка. Науменко. Ну, тут заблокував. Заблокував зараз Богдан Мельник. І тайм-аут для колективу Олександра Кульші. Станіслав Іванович, жовта картка чи ні? Жовта картку ви показували, ні? Все, зрозумів, дякую. Та перший фол для колективу Патріот в цьому матчі. Ми повинні два показати лідер, що ви б'є. Як
спокійно ще раз. Секундиці, так пробуємо. Розіграли Modus X і такий достатньо потужний постріл. Хто там у нас пробував в поворотах, я так розумію. Так, ну щось там п'ятірочку я бачив на формі. Або, можливо, мої чотири глази мене підводять трошки. Тим часом вже колектив Патріот на половині поля суперника. Романов. Далі на Нечая. І все. І нічого. Та, все правильно, я зрозумів. 25-й номер пробував по воротах, а ось хто це? Ух, жорстко. І ще один постріл, ну такий від Олексія Маслова. І фол вже на цей раз у Патріотів, другий в цьому матчі. Ой-ой-ой, Нечай, зараз перехоплення. І тут треба підійматись, каже Станіслав Іванович Боклашко. Він був тут, він все бачив. І до Вовка передача не доходить. Тут Романов. Залишається на м'ячі Романов. Ой, як зараз Вовк, Науменко. Втрачається м'яч. Романов, класна діагональ, але занадто сильна для Нечая. Так, давайте ми поправимо трошки таймер на трансляції, тому що у нас залишилось 6 хвилин до кінця. Ось так. Бемберя. Не проходить Вовка. Вовк далі зачепився за м'яч. А тут вже партнери по команді Бембері допомагають. І погнав вперед. Любомир Микитін пробуває Романов. Ну ось, думаю, що немає зараз голкіпера у Modus X. Тарас Закусило трошки відкриває ближній кут у своїх воріт, і Романов це відчув. Бембере дає назад. Нечай. Нечай. Любомир Микитін. Ні, там Бембере. Знову Бембере. Бембере до кінця. Любомир Микитін забиває свій м'яч. 1-4 рахунок. Да, Дмитро Бемберя. Забиває свій м'яч на сьогодні. Перший. Ну ось, поки що прям виглядає так, що вся команда. Ах, тут промазав по м'ячу зараз Денис Павленко. І відкладений фол для колективу Modus X. Ну, жарти жартами. Жарти жартами, ось тільки щойно казав Олександр Кульша, ну сфоліть хоча б один разочок, у нас нема фолів, зірвіть ви атаку, ось тут Modus X, сказано, зроблено. У нас 1-2 за фолами, Патріоти тут також попереду. Ах, не проходить ця передача, не можуть ніяк перехопити, але ось тут погнав вперед зараз 20-й номер колективу Modus X і пробиває по воротах Максим Кальник. Ну, в нього вже один гол на рахунку сьогодні є. Кальник. Кальник.
Білан. Кальник. Це питання вперед не проходить. Кальник грає через Закусило. Це питання. Ну да, потрібно багато роботи робити. Олександр Кульші, вибачте за тавтологію. Ну і грамотно зараз Богдан Речук. Білан. Дає в центр. Кальник. Вовк. Ах, п'ятою хотів віддавати на Кальника. Не вийшло. Бомберя тут як тут. Доценко по флангу. Там також Бомберя. Павленко, Доценко. Біневський. Біневський пробуває по воротах Сашко. Ох, як зараз залітає. Бодя, Бодя. Іванич, а попроси капітана сюди. А як? Ти підкажи, будь ласка. Пас на умисно. Ні. Ти мені не написав. Що? 25-й. Не написав мені. Можеш мені дописати? Ще когось випадково. Да, випадково. Зачеркнув, да? Танкопій. Я зрозумів. Тим часом ще одна контратака від колективу Modus X. Дякую. Все, дякую, дякую. Дякую, дякую. Да, Олександр Танковий, 25-й номер. Ну, тут мені не відмітили трошки. Modus X потрошки, бачите, скорочує відстань між ними та колективом «Патріот». Олександр Тонковит, 25-й номер. Ну, а Науменко віддавав гольову передачу. Це ми на нього і запишемо. Тим часом у нас розпочалася остання чистенька хвилина. Науменко. Кальник. Де далі на Вовка. Яричук. І тут не зовсім, не зовсім зграбна передача. Знову колектив «Патріот» буде будувати свою атаку. Ну, поспішати нема куди, нема за чим. 30 секунд залишається до кінця першого тайму. 2-4. Ну, ось трошки повторення у нас попереднього матчу, видається. Саме з таким рахунком у нас закінчився матч проти «Імперіалу». Да? Імперіал проти Джедага Кискай. Тут вже подача відбулася. Доценко. Є там Романов, але Доценко сам буде пробувати тут. На щастя. Доценко. Та, можна просто догравати цей. І все. Перший тайм у нас зіграно. Перший тайм у нас зіграно, і ми відпочиваємо буквально одну хвилинку і повертаємось на поле. Чекай, ти куди, Дімо? Так работало, прикол в том же. Первый тайм уже же, но работало. А ты, походу, нажал, наверное, да? Не. А ну нажми старт. Пауза, да. Ладненько. Ну, может, завтыкало. Подивимось на цей тайм, подивимось. Это не очень странно.
Шкода батного себе, що не пішов, я теж люблю. Та ні, в мене ж... Друзі, розпочався другий тайм між колективом Modus X та Patriot. Невеличко відпочили ми і повертаємось на полі. Там, ну, Іра Васильченко останнім часом щось мене дуже сильно засмучує. Написав він свій коментар. У кого чотири глаза, тот похож на водолаза. Ну, я запам'ятаю це все. Тим часом на полі все спокійно. Друзі, у нас, знаєте, зараз на першому полі грає Destruction. Поки що не розумію з ким. Але також ситуація ідентична. Там білі з жовтими і у нас білі з жовтими грають. І на першому полі у нас відмічається така прям заруба. У нас все трошки спокійно, і на тому дякую. Перший фол був, до речі, виконання вже Modus X. Перший фол у них.
у них є. О, я придумав. Ось, і нарешті, я вже трошки тут зварився за ці перші декілька годин, зварився тут в своїй кабінці. Коментаторський. Але зараз вже сонечко скривається за кронами дерев і вже трошки поліпше. Речук. Кальник, Речук. Далі по флангу прострільна, але там, на щастя, був Романов, був голкіпер колективу «Патріот» Денис Паршин. Паленко. Далі туди віддає Денис на протилежний фланг. Нечай. Доценко може пробити з лівої, прикластися. І Кальник рятує свою команду, рятує і допомагає голкіперу. Романов через назад пробиває Нечай. Але занадто далеко і занадто неточно зараз було від 21-го номера. Павленко. Дання вперед не дуже точне. Романов! Ну, по більярдному хотів зараз розвести. Відбувається поки що модус X, ну ось з початком другого тайму підсіли в оборону білі. Ах, Павленко показував, да, прямо туди, давай мені, але на жаль. Але ні. Танковит. Вовк. Ділан. Дуже небезпечно, да, треба через назад грати. Вже її Тарас закосило, а тут... І відкладений фол для колективу «Патріот». 1-2 за фолами у нас ситуація. Дякую всім, хто під'єднується на трансляцію, друзі. Не забувайте ставити свої вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал Street Football Challenge Київ. Мілан, ні, не встигає. Да, да, ну, каже Олександр Кульча, Блохін 75-го року. На трьох пішов сам Дмитро Білан. Бемберя. Доценко. На Романова скидання. Так, проспали трошки тут. Любомир Микитін через Паршина.
І все, більше голкіперу не можна, якщо що. Тишком-нишком підбираємося до екватору другого тайму. Ну, у нас цей матч видається дуже-дуже спокійним. І поки Патріот показує своє таке домінування на полі, не дає навіть Модус Ікс зачепитись за цей м'яч. Тож, можливо, зараз трошки потримають білі. Кальник. Ах, випускає м'яч Максиме. І тайм-аут для колективу «Патріот». Трошки відпочинемо. Да, да. Просто часто время не совпадает даже. Хотя можно подумать, как это сделать. Потому что тут реально можно. Повертаємось на поле, друзі, і Патріот знову в контролі. Тут вже після невеличкого тайм-ауту, я думаю, треба було їм щось обміркувати, да, і як по-новому побудувати свої атакуючі дії, щоб вони приносили результат. Поки бачимо, що з передачі Бембері зовсім не зрозуміло. Тут Модус Ікс просто віддає цей м'яч своїм опонентам, Бембері. В цілому, якщо так розмірковувати, поспілкуватися з вами, у Патріотів в цьому сезоні... У Патріотів в цьому сезоні складається все більш ніж комфортно. Ну, як я вже казав раніше, дві з витяги вони вже забрали в двох перших турах. Ну і одна поразка від колективу Кім Тім всього-навсього. Ну і зараз вони наближаються для того, щоб забрати третю з витягу. А на першому полі Юрій Кондратів, наш арбітр, вельми поважний, вже другу червону віддає. Тут небезпечно зараз пробував Бінєвський. П'ятою намагався закатити м'яч ворота Тараса Закусила. Ну, ось Модус Ікс ще потрібно вирішувати питання з голкіпером. Ну, є тут в заявці, я не буду казати, під першим номером Юрій Воронов, але він сьогодні відсутній. І не зрозуміло, як він взагалі... Бінєвський, ні, не встигає. І не зрозуміло, чи взагалі з'являється він на полі за колектив Модус Ікс. А ми можемо... трошки подивитись, чи взагалі був він в цьому сезоні. Ні, Юрія Воронова взагалі немає по статистиці, ні матчів, нічого. Ну. Хоча Тарас Закусило відзначений в статистиці як голкіпер, хоча не виглядає. Тараса на голкіпера. Ну і тим часом у нас забиває Олександр Бінєвський. Ну а Ярослав Деценко віддає голову передачу на 12-й хвилині цього матчу. Таким чином рахунок у нас стає 2-5. Більш ніж привабливий для колективу Патріотів. Так от, продовжуючи цю тему, ну,
Георгія Абрамішвілі, я бачу, що відіграв 3 матчі за колектив Modus X, але сьогодні він відсутній. Також відзначен в статистиці як голкіпер. Ну, треба збиратись, друзі. Голкіпер Modus X потрібен як ніколи, я думаю, сьогодні. З такою грою Modus X міг би спокійно, тут все ж таки встигає Вовк. Чисто зіграв проти Романова. Я думаю, з такою грою сьогодні би Modus X міг би поборотися за звитягу. Тут у нас забиває Павленко. Перший пас, 17 забив. 21 пас. Олександр Нечаєв відзначається гольовою передачею. І тайм-аут, друзі. Тайм-аут вже від Олександра Кульші. Розуміє він, що дещо зламалось у патріотів. І це дещо зламалось, треба трошки синесенькою ізолентою підтягнути. Ну, в цілому, якщо навіть згадувати минулий сезон колективу Modus X, вони ніколи не були простим горішком для команд. Час пішов далі, після невеличкого тайм-ауту ми повертаємось до гри. Вовк. Дає назад на Тонковий, да? То ще далі на Савича. А тут вже Тонковид не встигає. Дуже швидко розігрує колектив Патріот. Павленко. Заробляє кутовий, вказує Станіслав Жбоклашко. Романов. Ну, декілька вже в нього спроб таких було, але залишилось грати 6 хвилин. Так. 6 хвилин. Давайте ми трошки поправимо. Наш таймінг. Коробки! Сокер, сокер там! Я в сірку дали. Я бачив. Микейтин, не дуже вдала передача. Так, ну в коментарях немає вболівальників, я так розумію, колективу Патріот, немає вболівальників Modus X, всі якось мовчки. Дякую, хто доєднується до трансляції, хто пише коментарі, хто ставить свої вподобайки. Не забувайте підписуватись на Street Football Challenge Київ та ставити свою вподобайку на трансляцію. Кутовий. А чому? Мені здалося, кутовий повинен бути. Ні, не фіксує Максим Мурга. Втручання голкіпера. Маслов. Сюди на Романова, але щось незрозуміло. Танковид помиляється з передачею. Романов на перехопленні. Зовсім там один. Але рятує свою команду за косило. Тільки
Ох, пробиває по воротах зараз. Класний прохід Вадима Вовка. І рахунок стає 3-6. Ну, ось так несподівано. 13-й номер для всіх. Хто пас? Ага. Ну, віддав цю передачу Михайло Савич. І на 37-й хвилині. Ну, Вадим Вовк сьогодні зробив дуже багато роботи на футбольному полі. Тому і правильно каже Олександр Кульша, що дійсно заслужив. Можна пробити по воротах, що робить Бемберя. Безпечно, Вовк знову в боротьбу одразу. Осталось 7 по 50. 7 по 50. Время. Невський пробуває по воротах, 7 номер Сашко, але трошки не точно. Десь з половиною хвилини до кінця цього протистояння поки що вказує все на те, що колектив Ярослава Доценко забирає цю звитягу. Дальній постріл, тут Бемберя блокує і погнав Бінєвський. Бінєвський далі віддає на... І Бінєвський все ж таки закриває. Класно розігрались Нечаєм із Доценко. Шостий пас. Ну, Ярослав Доценко ще одною гольовою передачею відзначається, а Олександр Бінєвський робить рахунок 3-7. Не дуже вдала передача зараз від колективу Modus X, і в контролі знову Патріоти. Півтори хвилинки залишається до кінця протистояння. Да, можна констатувати той факт, що Modus X набирає цей досвід. Да, не вистачає, мені здається, трошки гравців, не вистачає трошки сили на футбольному полі в плані десь добігти, десь перебігти. Я думаю, Кульша зможе. Налаштувати Modus X так, як йому потрібно. Тобто Доценко зовсім один стояв, тільки зараз його помітили. Може пробити, але на дальню стійку туди на Нечая простріля не проходить. Бомберя на підхопленні. 30 секунд, друзі. 30 секунд. Можливо, зараз рахунок стане інший. Ні. Нечай. Розіграли. Бемберя. Занадто сильно для нього. Доценко знову. В один дотик. Павленко. Повз ворота. Дуже швидко знову розіграє Патріоти. Бемберя. Ой-ой-ой. Тонковит. І все, друзі. На цьому цей матч закінчився з рахунком 3-7. Modus X поступає колективу Патріот. Ну що ж, заснаги тільки для того, щоб і терпіння, да, щоб побудувати Кульші в цей колектив. Патріотів вітаємо з перемогою. Ну а для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.